Дніпро святкує 73-ю річницю з дня визволення міста від фашистських загарбників. Біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії городяни привітали ветеранів-визволителів. Про людей, які подарували друге життя великому місту, дивіться тему дня від Христини Темченко. Говорит Москва, передаем приказ Верховного Главнокомандующего об освобождении города Днепропетровска и города Днепродзержинска от немецко-фашистских захватчиков 25 октября 1943 года. Тоді Москва салютувала 20 залпами. Люди раділи ще одній перемозі над німецькими окупантами. Володимир Григовський, як зараз, пам'ятає той день. Це була велика перемога зі сльозами на очах. Кожен плакав, обнімав друг друга, що залишився живий. Проснувся, пощупав ноги, сіли. Все, порядок, пішли вперед. У визволенні Дніпра брали участь 4 тисячі солдатів 152-ї стрілецької дивізії. Серед них був і Іван Пеня. Чоловік розповідає, як відбулося форсування річки. Тоді була холодна осінь, проте крижана вода та сильний вітер не стали на заваді. Наші війська прийшли на Лівобережжя, і ми там були около 20 днів. Дивізія стояла, готувалася форсувати Дніпра. А люди допомагали дивізії, жили поки в окопах. 24 октября почали форсувати Дніпро в районі заводу Петровського. Після форсування річки Іван Трофимович пішов звільняти область. Під Краснопіллям отримав важке поранення в спину. Сталося це в січні 44-го року, за місяць до повного визволення Дніпропетровщини. В місті зараз мешкає 29 ветеранів, які брали участь у визволенні Дніпропетровщини від фашистів. Їм усім міська влада обіцяє виплатити матеріальну допомогу. Буквально з кожним днем наших захисників, ветеранів, становиться все менше і менше. І ми повинні успіти попитатися їм віддати хоч якийсь долг. Тому к дню освобождения города, к дню освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков было принято решение городской властью обеспечить материальные выплаты ветеранам, детям войны по 1000 гривен. Усіх полеглих під час визволення Дніпра городяни духовенство та очільники міста шанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії. Христина Темченко, Данило Петеримов. Деталі.